Усім добрий вечір. Добрий вечір усім, хто нас дивиться в різних країнах світу, в Україні і в багатьох країнах, де людям не байдуже те, що відбувається в Україні. Я радий, що сьогодні зміг долучитися до нашого прямого етеру пан Андрій Веселовський. Це дуже поважна людина, дипломат. Нині він радник директора Національного інституту стратегічних досліджень, дипломат, колишній представник України в Європейському Союзі протягом 3 років, з 2008 до 2010 року. Пане Андрію, вітаю вас. Добрий день. Не добрий, але вітаю. Да, дні зараз не дуже добрі, і тоді, знаєте, я не буду навіть питань ставити одразу. Я вас попрошу на своє бачення ситуації. Вона дійсно негарна і дійсно складна. Просто скажіть, будь ласка, що ви думаєте, пане Андрію, а далі продовжуємо. Є 3 елементи, які важливо зараз, мені здається, проаналізувати. Перший з них – це ненадання Україні достатньої кількості, достатньої якості зброї країнами Євроатлантики. Другий елемент – це дії Російської Федерації по знищенню прикордонних житлових масивів, будь-чого, міст, сіл, дрібних, великих, всього, створення так званої мертвої зони. Путін говорив про санітарну зону мертвої зони. І третє – це внутрішній розклад в Україні, наша реакція на ці події, а точніше, якщо правильно поставити питання, то чи була готовність до таких подій. Готовності до таких подій не було, це зрозуміло. І зрозуміло, тому що почали будувати укріплення і копати шанці, і бетонувати кордон з Росією тільки 1,5 місяці тому, а не 1,5 роки тому. Хоча були експерти, які говорили, що це треба робити тоді. Ну, але ми ж тоді сміливо наступали, і нам не треба було думати про те, що це може бути не остаточний наступ. Так само і немає готовності в політичному таборі зібратися з думками і запровадити новий підхід до вирішення проблем. Ми прийняли закон про зміни в мобілізації, і тепер будемо мобілізувати з 25 років. А чому не з 24, чому не з 23, і чому не з 20, як пропонують декотрі? Так само ми далі сподіваємося на велику допомогу з боку приватного сектору або, скажімо, приватних виробників озброєнь. Ми не зробили за останні місяці, я вже не кажу роки, ми не зробили системи вироблення якоїсь зброї, якихось боєприпасів. Ми взялися за це тільки останні півроку практично. І навіть те, що виробляється, воно не обов'язково доходить швидко. Ми знаємо всі ці випадки, про які пишуться. Тобто у нас не працюють заводи в 3 зміни. Я розумію, що ми всі розуміємо, що заводам важко працювати, коли їх бомбардують, але є підприємства, які достатньо заховані, які достатньо розділені по номенклатурі, щоб не зникало все одразу. І разом з тим воно не перебуває під єдиним контролем в рамках єдиного органу, який би всім би цим керував і, відповідно, міг би гнучко переносити діяльність туди, де вона менш безпечна. І на цьому тлі ми бачимо, що Захід не тільки не дає те, що міг би дати, але й постійно, останнім часом це все більше помічається, нагадує нам, що треба якось домовлятися.
кричущі два випадки я би навів, і вони були широко відомі. Один – це розмова міністра оборони Франції з міністром оборони Російської Федерації. Чому раптом вона сталася? Як пояснювалося у французьких ЗМІ, це нібито було бажання французької сторони висловити готовність Франції разом з Російською Федерацією, а протистояти терористичній загрозі. Це було пов'язано, приводом для цього був терористичний акт «Крокус» під Москвою. Це один факт, абсолютно кричущий, незрозумілий, що хотіли почути французи від Шойгу, від убивці Шойгу. А і другий факт – це вимоги з Вашингтону не руйнувати російські нафтопереробні заводи і всякі інші енергетичні джерела, засоби і так далі. І більше того, доповідаючи в Сенаті, заступник міністра оборони Селесте Валандер, яка абсолютно притомна людина, я з нею був колись знайомий, і знаю, що вона зараз говорила і писала останнім часом, і вона раптом заявляє, що нафтопереробний завод чи нафтопровід – це не є військова номенклатура. Сполучені Штати успішно разом з Британією бомбардували в Німеччині в 43-му і 44-му роках всі їхні нафтопереробні потужності. І тоді вона була військова номенклатура, а зараз вона якось перетворилась на абсолютно цивільну. На цукерки виробляють на нафтопереробних заводах. Тобто ці три моменти, вони разом збіглися. І ось ми бачимо під Києвом величезна Трипільська ТЕС, теплоелектростанція, яка вщент зруйнована до нуля. Але це ж не перша. Всі три великі теплові електростанції Центренерго зруйновані. Були удари по гідроелектростанціях, і дві з них фактично виведені з ладу. Ще три залишилися, але це не складно, можемо повторити. І в нас немає достатніх засобів протиповітряної оборони, щоб це захистити. Таким чином, все складається не дуже добре. І при цьому мобілізацію ми відкладаємо. Ми знову, я повторюю, зробили її з 25 років, та й вона почне діяти через місяць. А за цей місяць всі бажаючі придбають собі довідки про те, що в них нема ноги, руки, голови, чого завгодно. Немає, я не бачу в інформаційному просторі в українському достатньо виразних і чітких пояснень, чому люди повинні захищати свою державу, свою сім'ю, своїх близьких. А немає цих чітких, зрозумілих слів, які би сказали, що інакше не можна, інакше ми ніхто не залишимося живими, принаймні на території України, аж з Ужгородом включно. І ще дивує те, що ці тренувальні можливості, які нам пропонують зараз на Заході для майбутніх бійців і так далі, вони, очевидно, мають бути розгорнуті тут, в Україні. Натяк на те, що західні експерти можуть приїхати і допомагати нам в цьому, пролунав від президента Макрона. Наша відповідь невиразна. Ми кажемо, що так, звичайно, це було б непогано, але ж ми не можемо нікого закликати, тому що це спровокує Путіна. А з Путіна спровокувало існування України. Оце є альфа і омега. Путіна спровокувала існування України. Але не тільки України. Провокація – це існування України. А мета – це знищення існування всіх незалежних чи напівнезалежних
колишніх радянських республік, а далі колишніх країн соціалістичного табору. В 22-му році, в 21 грудні, Російська Федерація офіційно всіма можливими способами заявила, що вона бажає, щоб жодної номенклатури НАТО станом на 97-й рік не існувало. Це означає всі країни, члени НАТО і ЄС, які тоді не були ні членами НАТО, ні країнами ЄС. Тобто від Болгарії на півдні до Естонії на півночі. Ну а Фінляндія причепилася, то вона теж, мабуть, підпадає під цю категорію. Ось така складна ситуація. Бачите, не хотілося б на цьому завершувати. І тому не буду на цьому завершувати. І скажу ще одну річ. В Європі це розуміють. В Сполучених Штатах менше, в Європі це розуміють. І все більше і більше розуміють, все тривожніші голоси, все чіткіші заяви про те, що руйнування України – це руйнування Європи, такої, як вона є, і Європейського Союзу, і НАТО в Європі. І перший є радісний, приємний дзвінок в цьому сенсі – це сьогоднішнє голосування Європейського парламенту. Можливо, не всі наші глядачі, слухачі знають про це, але пару годин тому в Європейський парламент було внесено пропозицію, вніс її Гі Верховстад, відомий політик голландський, хороший, розумний, далекоглядний політик, який запропонував, щоб Європарламент не затверджував бюджет Європейського Союзу, поки Європейська Рада не ухвалить рішення про надання Україні протиповітряної оборони «Патріот» і, відповідно, ракет до нього. Ці системи є в багатьох країнах європейських, вони там стоять, не для декорації, але в усякому разі ні зараз, ні через рік, ні через два вони задіяні не будуть. І тому поділитися ними в той чи інший спосіб, продати, орендувати, подарувати, врешті-решт, чому б і ні, можливо, і це треба зробити. Сподіваюся, що цей дзвінок, він достатньо голосний і розбудить тих, хто спить, і надасть більшої наснаги тим, хто вже не спить і вже працює на нашу допомогу. Пане Андрію, ви таку широку розгорнуту картину намалювали. Немає чого додати, але є багато додаткових уточнюючих запитань. Я почну з кінця. Дійсно, там важко переоцінити, там більше ніж 500 європейських депутатів з усіх країн Європейського Союзу проголосували за блокування бюджету для Європейської Ради, тобто фактично для європейського уряду, через те, допоки не будуть знайдені і надані Патріот і ракети. Це так, і там проти лише 65 депутатів проголосувало, тобто трохи більше, ніж 10%. Тобто переважна більшість депутатів Європейського парламенту притомні люди, які бачать реальність. 60 депутатів – це менше 10%, це 8%. Там всього 720 депутатів. Так, це дуже дрібна цифра. І вона завжди там є і була. Так. Це комуністи, там, і вибачайте, нетверезі люди. Там є і такі. Так, я перепрошую. Так, дійсно, Європейський парламент великий. Я просто забув цифру в цьому. Але це не важливо, в принципі, тобто ще менше. І ось журналіст Більд, Рільке, якого там багато хто читає, цитує, Рьопке, я перепрошую, Юліан Рьопке, написав, що щойно, що в Україні закінчилися ракета до Патріот та Іріс-Т. Тобто фактично в Україні закінчилася важка протиповітряна оборона. Що це може означати найближчими тижнями і якою катастрофою для нас це може обернутися? І що може побачити Європа
якщо просто днями наступними це питання не буде вирішено. Бачите, я не можу покладатися в серйозних питаннях на думку журналістів, на повідомлення журналістів. Може це так, а може ні. Може закінчилися, а може майже закінчилися. Я не виключаю, що слово майже так, але все одно їх небагато. Так. Ні, безперечно, ми не про це сперечаємося, ми, власне, не сперечаємося. Питання тут в іншому. Що про це не знає міністр оборони Німеччини? Чи Франції? Чи Італії? Чи Чехії? Чи кого? Чи Польщі? У Польщі, по-моєму, 1,5 патріотів стоїть. І ракет достатньо багато. Тобто вони ж про це знають. Тобто, журналіст це написав для того, щоб збудити громадську думку. А громадська думка, відповідно, допомогла Гі Верховстату запропонувати ту пропозицію, яку він зробив, і Європарламенту це зробив. Але ж де ж політики? Де ті, які повинні вести за собою людей? Ті, які повинні відкривати їм очі? Чому це повинно робити Рьопке при всій повазі до нього? Це завдання прем'єрів, президентів, міністрів закордонних справ, міністрів оборони. Вони всі підписали, вони сказали, ми будемо з Україною так довго, як це буде треба. От зараз дуже треба. Так будьте з Україною, а не там у себе. Знаєте, тут навіть з Польщею не зрозуміло. Там змінилася просто корінним чином влада, але, на жаль, ми не бачимо від них таких чітких якихось меседжів Путіну, навіть на кшталт Макрона, а навпаки, польські політики запевняють Путіна, що вони не будуть відправляти свої війська в Україну ніколи. Опитування в Польщі свідчать про те, що лише 10% поляків розуміють, що бачать загрозу з боку Росії і розуміють, що краще воювати з Росією не на власній території, а там, де йде війна зараз, а не потім у Польщі вже навколо Любліна або Варшави. А більшість політиків західних не кажуть правду своїм виборцям, не кажуть про ступінь загрози. Так само, як і наші політики, як ви зазначили абсолютно чітко, жодна людина з нашого політикума, підкреслюю, жодна, не закликала до мобілізації. Вони все про це кажуть, щось говорять, але ніхто не закликав, жодна людина. Лише військові це роблять. Там високопосадовці військові або просто військові. Вони відкрито кажуть, що на нас чекає поразка, якщо це не зробити щойно, вчора, позавчора ще. Політики відмовляються взагалі брати участь у цих закладах. Так само європейські політики не кажуть про реальну загрозу і тішаться тим, що там, значить, до них війна ще не дійшла. Давайте і про наших, і про європейських, чому так відбувається, чому вони знають правду. Ви абсолютно правильно сказали. Вони знають реальну ситуацію. Чому вони про неї відкрито не кажуть? Збіглося кілька неприємних фактів разом, і тому виникла ця ситуація. Що я маю на увазі? Ну, по-перше, на Заході, в Євроатлантиці. Європейський континент охоплений підготовкою до виборів в Європейський парламент. Вибори через 3 місяці. Вибори в перших числах, навіть менше через 3 місяці, в перших числах червня, 6-9 червня. Зовсім небагато. Тобто всі політики в всіх цих країнах займаються тим, що вербують собі виборців. І це їх, так би мовити, основне завдання, основне піклування. А ось ми виберемо новий європейський парламент, ми звільнимося від цього тягаря, а тоді займемося Україною. Путін це знає. І тому так багато ракет одразу летить. Це перше. Друге, коли ти закликаєш голосувати за себе в майбутній європейський парламент, то ти, очевидно, повинен людям щось обіцяти і говорити щось хороше. Ми вам додамо зарплат, ми вам побудуємо соціальне житло,
ми вам не будемо запроваджувати підвищення цін, ну і так далі, і так далі. І тут раптом один з політиків каже, ми збільшимо військовий бюджет для того, щоб допомогти Україні. Ми зробимо мобілізацію наших громадян, щоб більша у нас була армія. Ми збудуємо 2 військових заводи, щоб виробляти більше гаубиць. Ну і цей політик отримує 0,0 на виборах парламенту. Ось це перший момент, дуже неприємний. Другий момент, не менш неприємний, це той, що всі ми бачимо, як з місяця в місяць, з тижня в тиждень зростає кількість крайньо лівих чи крайньо правих партій і партійок, і групок. До речі, в тій же Польщі конфедерація це така крайньо популістська сила політична, на останніх виборах на місцевих збільшила своє представництво порівняно з парламентськими виборами півроку тому. Трохи більше, як півроку тому. А чому вони з'являються все більше? Тут багато причин. Ми вже говорили колись про це. Це руйнівна роль соціальних мереж і всяких інших засобів такої псевдомасової інформації, всяких телеграмів і тіктоків, де кожен висловлюється як хоче на весь світ, а весь світ вимушено його слухає і не слухає тих, хто дійсно має право на думку і має право на формування суспільної свідомості. Какафонія, коли в оркестрі замість 50 інструментів у нас уявляється 5 мільйонів, і кожен грає свою партію. Ви можете розібрати музику в цьому випадку? Ні, не можете. І так воно відбувається. Це друга серйозна причина. Третя, і про неї не забуваємо, що оливи у вогонь постійно доливає Російська Федерація. Вона є одним з основних провокаторів цього галасу і безладу в світовій думці. Вона це робить за допомогою своїх людей, за допомогою своїх засобів, штучних засобів масової інформації, своїх соціальних мереж, своїх ботів і так далі, і так далі. Це те, що робиться зараз на Заході. Те, що робиться зараз на Сході, тобто від Заходу, Схід від Заходу – це ми, Україна. Далі починається Азіопа. А ми на цьому тлі, ми ж не є імунізовані. Нам ніхто не робив прививок проти того, що ми бачимо на Заході. У нас кожен має 2 телефони, і в одному говорить один тікток, а в другому другий тікток. І все це люди слухають. І люди лякаються. І люди вже пишуть, що здають Суми. Вже українські війська відступили з Сум. А в цій ситуації влада мала би взяти на себе роль не просто громовідводу, а голосу, справжнього, серйозного голосу. Дуже добре, що президент щовечора звертається до нації. Але він в своїх зверненнях доповідає і переповідає. Нам потрібно голос, який би нас вів і який би нам ставив межі. Що ми можемо, що ні. На що ми маємо право, а на що зась. В наших магазинах і в великих торговельних центрах не зникло нічого з того, що є дорогим, розкішним, надзвичайно цінним і абсолютно непотрібним. Варіантів Шанель може бути стільки, скільки їх випущено у Франції, а може навіть і більше. Трошки ще китайці підкинуть. Тобто ми ніде не підтягнули паси в нашому суспільстві. Ті люди, які були бідні, які живуть на пенсію чи на якісь там дрібні заробітки у містечках, малих містах і селах, вони такі й залишилися. Але велика агломерація Київ
Ну, я не скажу, що розкошує, але у всякому разі складностей не відчувається. Все це повинно було бути приведене до ладу ще давно, ще принаймні навесні минулого року. Я не кажу, що людям не треба давати можливості купувати італійський сир чи французьке вино. Ні. Але ж дайте якусь військову націнку на цей сир і на це вино. Зробіть так, як це зробив. Якщо ми копіюємо Британію, яка воювала проти нацистів, і Черчилля, то Черчилль, вибачайте, запровадив драконівські податки на всі види розкош. Та їх практично не було в Британії. Люди жили на картковій системі. Чи треба було в Україні вводити карткову систему? Не знаю, але треба було думати про це і говорити про це. Тому що сьогодні нам треба вводити карткову систему на електроенергію. Нам треба заборонити якимось чином людям споживати більше, ніж умовні там кіловати на те, щоб підігріти собі воду, помитися і зготувати обід. Не треба 20 лампочок в квартирі, треба 3. Не треба електроковдри, треба звичайну, або ватяну, або яку, і так далі. Тобто всі ці речі – це завдання держави. Держава оголосила воєнний стан і отримала за рахунок цього колосальні права і можливості щодо переустрою життя своїх громадян. Вона не зробила цього переустрою. І тепер ми знаходимося в дуже важкій ситуації. Чи зробить вона його зараз? Не знаю. Я не бачу готовності. Це погано. Погано, що людям не кажуть правду. Погано, що багато хто робить вигляд, що нічого не змінюється. І тому там у Києві, в інших містах люди не відчувають загрози такої, якою вона є насправді. І давайте я так поставлю запитання. Як би ви, пане Андрію, зараз там були відповідальними за спілкування з нацією? Ну, не президентом, не важливо, якимось там речником, який доповідає нації стан країни і стан війни. Що б ви сказали так от чесно, і до чого готуватися, і чим треба пожертвувати в житті там задля перемоги? І що робити взагалі? От як би ви так коротко сформулювали такі головні посили? Є кілька простих речей, мені здається, які повинні артикулюватися, але за якими повинні бути дії. Якщо ми просто скажемо і сформулюємо, то ми нічого цим не змінимо. А що я маю на увазі? Ну, ось дивіться, бюджет України сьогодні формується на 50% з тих коштів, які нам дарують або дають під нульові відсотки країни Євроатлантики і міжнародні донорські організації, фінансові організації. Чи знають про це люди? Ну, десь знають. Вони десь чули, або й не звертали уваги. Але чи ми зробили з цього якісь висновки? Ні. Тобто, які мали бути висновки? Ми би повинні були споживати чогось вдвічі менше, раз у нас вдвічі менше грошей. Значить, ось цей момент треба, щоб держава визначила, в чому вона вважає, що треба вдвічі менше споживати. І потім це запровадити. Значить, перше, пояснити, що відбувається. Друге, пояснити, що можна зменшити. І потім пояснити, коли це буде зменшено, і повторити ще раз, чому. Це, мені здається, речі абсолютно зрозумілі і елементарні. Я сказав про націнку на предмети розкошу. Ну, чому ні? А чому не зробити драконівське підвищення цін на електроенергію після певного рівня? Якщо у тебе будинок 800 квадратних метрів,
то це твоя проблема. Хочеш його обігрівати? Обігрівай, будь ласка, 100 кВт. Кожен наступний кіловат в 10 разів дорожче. Якщо це зробили інші в роки війни, коли їм загрожувала небезпека, чому це не можемо зробити ми? Повторюю, пояснення, що ми живемо на чужі гроші, ми проїдаємо сьогодні гроші наших дітей, і вони будуть жебрати. Це перше. Друге, для того, щоб вийти з цієї ситуації і мати реальне фінансування нашої власної економіки, наших власних пенсіонерів, яких стає все більше і більше, треба ліквідувати такі-то, такі-то витрати, а на такі-то витрати різко підвищити ці. І третє – запровадження. Чи готові будуть в Верховній Раді це запровадити? Я дивлюся, як ми голосували закон про мобілізацію, і я сумніваюся, що будуть готові. Про мобілізацію головнокомандуючий тодішній заговорив в жовтні. Причому голосно заговорив. Сьогодні у нас середина квітня. Це ж півроку треба було приймати такий закон, він, звичайно, важливий. Але півроку, даруйте, ми воюємо чи ні? Чи ми тільки збираємось? Ось ці слова треба, щоб чули люди. Причому їх повинні говорити не тільки умовний президент, і голова Верховної Ради, і прем'єр-міністр, і кожен голова обласної адміністрації, і районної теж. Вони всі повинні це говорити постійно, пояснювати це людям, а головне, вони повинні бути впевнені, що вони знають, що можна скоротити, зменшити, здорожчати, і коли і як це буде зроблено. Не з відтермінуванням на місяць, півроку, рік і так далі. Ні, зараз. Зараз. Тому що Путін наступає зараз. Тому що Путін знищує кабами Харків зараз. Тому зараз це повинно бути зроблено. Можливо, я не був готовий до вашого питання і сформулював його недостатньо чітко, але переходити на військові рейки мають не тільки ті, хто виробляють безпілотники, а кожен з нас. Дякую, пане Андрію. Насправді це таке складне питання, і те, що ви так достатньо чітко сформулювали на неочікуване моє запитання, це абсолютно нормально. І я нічого такого не почув, що було б зайвим, насправді, або чогось не вистачало. Я хочу звернути вашу увагу на те, що ви дипломат, напрямком роботи якого була Європа. І тривалий час, і ви все це бачили в розвитку Європейський Союз і все. В принципі, давайте зараз не будемо про Америку, якщо там залишиться час, про Америку теж поговоримо, але там більш-менш усе зрозуміло. Там Трамп з дуже чіткими антиукраїнськими перспективами. А що в Європі? В Європі існує якби два табори. Перший табор, і таких, напевно, більшість, на жаль, це країни, які спостерігають за війною, там надають 10-20 танків, там щось ремонтують, дають там генератори якісь тощо, але про участь у війні на боці України навіть не йдеться. Тобто ніколи Путін, дорогий, ми ніколи не будемо допомагати Україні воювати, тож роби, що хочеш, та і ППО не дуже дамо. Там. Тобто позиція, вона жахлива для України, вона заздалегідь програшна для Європи, в принципі. Тут не треба навіть дуже розумним бути, треба просто трохи знати там історію Другої світової або Першої світової війни. Невелика кількість країн, яка припускає втручання своїх військ у війну з Російською Федерацією, це скандинавські країни, в першу чергу Франція, країни Балтії. Польща не каже про це, але Польща може де-факто стати просто учасником війни, попри власне бажання чи небажання, чи там вибори, чи фермерів, там тощо, неважливо. Вони просто тут, і вони наступна ціль, як і Балтія. І ось питання просте. Чи можливий зараз, і за яких умов, на вашу думку, військовий союз
країн, не всіх країн НАТО. Зрозуміло, що все НАТО ніколи не буде воювати з Росією. Це вже, здається, всі зрозуміли, як те, що ООН – це організація, яка нічого не вирішує. Можливий такий союз, насправді, діючий, не на словах, а на правду. І якщо можливий, то за яких жахливих, я так думаю, умов? На мою думку, такий союз неможливий і він ніколи не буде створений. А що відбувається? Подивіться, от Російська Федерація, от Путін, його свора, кліка, як завгодно. А вони займаються війною, вони ведуть війну, і перед тим, як вони це почали, вони цілком собі уявляли, як вони направлять які дивізії куди, які будуть види озброєння, скільки боєзапасу повинно бути, і так далі, і так далі. Що вони будуть руйнувати, а що вони будуть захоплювати, де вони будуть проводити паради. Тобто у них був абсолютно план, який вони свідомо використовували. Чи існує сьогодні у якоїсь європейської країни, у той ж Франції, у той ж Польщі, план воювати? Тобто, оголосити воєнний стан, зібрати всіх військовозобов'язаних до казарм чи до місць розташування, роздати їм зброю, відкрити там таємні папки, де написано, куди яка рухається, і починати стріляти по русським солдатам. Такого плану у них немає. А більше того, у них немає спільного плану. От тут Польща, а отут кордон з Чехією. От як вони будуть разом, якщо от русські йдуть звідси, то вони разом повинні нібито об'єднатися і тут русських розбити. Або якщо буде кожен окремо, то кожного розіб'ють. Чи є в них такий план? У них такого плану немає. У них навіть немає повної юридичної можливості Збройним силам однієї країни рухатися в іншу країну або через іншу країну. Тобто між декотрими є, а між декотрими немає. Тобто це в процесі ще зараз. Ось так загальноєвропейська, загальнонатівська схема оборони чи відбиття наступу і пересування військ, і взаємодії, і командування. А хто буде старший? Буде міністр оборони Чехії говорити в Варшавському колезі, чи навпаки? От всього цього у них нема. Раз всього цього у них нема, значить вони до війни не готові. Раз вони до війни не готові, то вони не готові до того, щоб Україні допомогти. Тому що кожна з них, допомагаючи Україні збройними силами, реально стає нібито об'єктом нападу для Російської Федерації. Ваші, скажімо, естонські 20 солдат на українському фронті убили нашого лейтенанта. Все, ми нападаємо на Естонію. Казус беллі. Чи будуть вони це готувати? Вони не будуть цього готувати, тому що вони не готові, як всі 32 держави НАТО, вони не готові злагодити це. Немає цього процесу. Про що вони думали? Вони думали про ядерну парасольку. Вони думали про весь час, оці всі останні 40 років, 75 ні, тому що останні 40 років, 35 років почалося це, так би мовити, запоморочення від успіхів. Після 95-го року, незважаючи на Чечню, на Заході всі військові стали заробляти багато і не думати про війну. І виробляти все кращі і кращі системи, чи нападу, чи оборони, але не застосовувати їх. Як виявилося, снарядів у них є для української оборони на пару місяців, а далі нема. То як би вони хотіли самі це робити, якщо навіть для української невеликої армії у них не вистачило снарядів? А що ж буде, якщо їм самим доведеться?
Значить, чи буде цей процес? Тобто вони всі розраховували на ядерну парасольку. Ось як тільки Росія почне висувати свої дивізії кудись, то зразу піднімуться Б-52 і Б-1, Б-2, і там ще щось, і томагавки зависнуть в повітрі, і зразу Росія свої дивізії забере назад. А Росія не забере дивізії назад. Росія буде їх далі рухати і введе їх в Таллін і в Вроцлав, і що далі? І буде бомбардувати Сполучені Штати Вроцлав і Таллін? Це як? Розумієте? Тобто НАТО – це захист, НАТО – це парасолька. Але НАТО – це захист і парасолька тільки в тому випадку, коли вони об'єднані цим спільним розумінням. Агресія Росії проти України продемонструвала, що спільного розуміння насправді нема. Є спільні хороші заходи, є спільна штаб-квартира, є гарні слова, які вимовляються на тому чи іншому заході. І є разом з тим, є взаємосумісність. Снаряд з Іспанії підходить для гаубиці з Фінляндії. Так. Але чи готова Фінляндія то гаубицею стрільнути? А чи готова Іспанія дати їй цей снаряд? Як виявилося, що і такого немає. Дивіться, ми пам'ятаємо, що одна держава мала засоби протиповітряної оборони, а друга держава, в якій ці засоби знаходилися, не отримала згоди цієї держави, і вони не потрапили в Україну. Не будемо називати держави, ми знаємо. Це не поодинокі випадки. Тобто Україна і наша оборона, наш самозахист і важкі втрати, яких ми завдаємо Російській Федерації, ми дійсно цим своєю кров'ю, на жаль, ми починаємо пробуджувати НАТО, пробуджувати європейців. До американців ще не дійшло. Європейці вже пробуджуються. Останні слова Бореля, які він вимовляє на тих чи інших заходах, це зовсім не той Борель, який був рік тому. Рішення Європейського парламенту сьогоднішнє, про яке ми згадували, це бомба. І в інші поступово з'являються ноти і у міністра оборони Німеччини. І щодо Польщі, ви кілька разів говорили про це. Польща якось спить, якось в нерішучості, якось нібито влада помінялася, а все залишилося як було. Влада помінялася в іншому сенсі. Польське суспільство не помінялося. Влада помінялася плюс 2% одна група партій отримала, але мінус 2% інша група партій. Суспільство, що не змінилось. На 96% воно залишилось таким самим. Туди 2%, сюди 2%. А що значить таким самим? А таким самим це ненависть і нелюбов до Росії і русських, великі бізнес-інтереси до Росії і русських, і страх, що Росія і русські по Польщі вдарять. Було дослідження рік тому, що якщо би, наприклад, Російська Федерація почала збройну агресію проти Польщі, то через 3 дні вони були б біля Варшави. Так само, як вони були через 3 дні біля Києва, тільки від Києва їх відбили, а від Варшави їх би вже не відбили. Армії би вже на той час Польщі не існувало. Це те знання, яке є у кожного поляка на сьогодні. Але далі це знання не перетворюється в те, що поляк не повинен рахувати, скільки він витратив, а скільки чех витратив, а скільки іспанець витратив. Вони всі повинні разом це зробити. Вони ще до цього не дійшли. Ми зараз перетворюємо цю ніяку, ледачу, сплячу Європу на щось інше. Що станеться раніше? Чи нас знищать, чи вона оговтається і прокинеться? Це питання. І це те питання, яке зараз, власне, і визначає нашу долю.
Це правда, все, що ви кажете, пане Андрій. Я дуже радий, що ви знайшли час. Ще не кінець програми. Я просто вам висловлюю свою повагу, бо ви, на відміну від багатьох політиків, аналітиків і таких паралітиків мозку, кажете насправді те, що є. І тут я хочу. Я перепрошую. І тут я хочу запропонувати вам подумати ось про що. Загально відомо, на жаль, що людство живе від кризи до кризи. Тобто ані запобігати кризам, ані якось навіть їх усвідомлювати чітко. Більшість людей не спроможна. І в західному, нібито освіченому світі так само, на жаль, і серед політикуму так само, на жаль. Америка дуже довго не хотіла втручатися у Другу світову війну взагалі. І настрої тоді були, ну, такі приблизно, як зараз велика частина, на жаль, республіканців. Тобто це не наша справа, в нас тут свої проблеми. І це все тривало дуже довго, аж до Перл-Харбора, до знищення Тихоокеанського флоту американського японцями. І фактично навіть після цього Сполучені Штати не хотіли оголошувати війну Німеччині, а Німеччина оголосила війну Сполученим Штатам, так як через те, що вона була союзником Японії, і вона свій обов'язок союзника виконала. Так, і тут уже Штати не мали вибору, щоб не і те після цього пройшло 4 роки, 4 перед висадкою десанта американського у Європі. І що може стати для сучасної Європи або далі сучасної Америки і в цілому сучасного Заходу тим самим Перл-Харбором, який доведе до них, до кожного, навіть не лише до політиків, а до кожного, що це їхня війна, що Росія не зупиниться сама, що домовиться з нею. Це ілюзія і або відверта проплачена проросійська брехня. Що може статися? Це ядерний удар по Україні, по іншій країні. Це напад на Литву, Латвію, Естонію, Фінляндію, Польщу. Це не знаю, ракета у Варшаву. Бо поки що все це, що відбувалося, усі провокації Росії вони проходили без наслідків взагалі. Тобто ракета залетіла свідомо, спеціально, зробила там гачок, повернулася в Україну, не реагують літаки у повітрі, ніхто не збиває. В Румунію залітало, ще кудись. Тобто підкреслено, ні, ми тут не до чого, ми нічого не будемо робити тощо. Заплющені очі, don't look up, суцільний. Що може пробудити насправді Європу? Бо я думаю, що наші жертви її не пробудять, на жаль. Про гуманізм це теж трохи казочка така. Насправді кожному до себе в першу чергу є справа. Погано, що треба думати про те, що такого жахливого має статися, щоб вони пробудилися. Погано, тому що ми повинні обирати якийсь трагічний варіант. Не хочеться. Звичайно, в разі якогось прориву російських Збройних сил, ну, скажімо, Харків, захоплення Запоріжжя, наприклад, умовно. Щось таке. Це би якоюсь мірою спантеличило, здивувало. Але чи пробудило би в повній мірі Європу, а тим більше Сполучені Штати, не знаю. Думаю, що ні. Можна співчувати дитині, як вона опекла пальчик. І поцілувати, намазати потім цей пальчик чимось якоюсь олійкою, щоб не так боліло, але тобі не болить. Тільки реальна не загроза, а реальна напад, реальна атака, реальна шкода з загибелью людей на території якоїсь помітної європейської держави може серйозно переключити мізки Євроатлантики. Тобто, умовно, містечко
на кордоні Латвії і Російської Федерації, ну, скажімо, чому б ні? Отам був колись, скажімо, територіальна суперечка між Естонією і Російською Федерацією. Ну, давайте захопимо повіт один, район, чи як би його не назвати, естонський. Давайте захопимо місто Нарва і Кохтла-Яр. Ви давайте, там же русських много. От, давайте захопимо. І що буде? Та нічого не буде. А щось серйозне, щось не просто загрозливе, а щось убивче, трагічне, величезне за масштабами, яке повинно статися в тій же Німеччині, можливо, змінить думку Заходу. Не хотілося б, щоб цього ставалося. Розумієте? Не хотілося б, щоб німці страждали. Хотілося б, щоб вони без страждання дотумкалися до ситуації, яка сьогодні є. Але я не бачу інших варіантів. Тим більше, що кремлівська кліка, вони чудово розуміють, що не треба підставлятися. Треба жерти, зруйнувати і жерти Україну, але не підставлятися. Зібратися потім з силами, потім залякувати далі вже сусідню зовсім Центральну Європу, а потім вже ламати цю Центральну Європу країну за країною, район за районом. Не рухати танками одразу до Ла-Маншу. Ні. Тоді дійсно погано буде Путіну. Тоді там магавки прилетять в Кремль і від Кремля нічого не залишиться. Але треба так, щоб вони не прилітали. Вони не прилетіли через Грузію. Ні. Вони не прилетіли через Крим. Ні. Вони не прилетіли і в 22-му році, коли почалася повномасштабна агресія. І так буде весь час діяти Російська Федерація. І ми це розуміємо, і ми це знаємо. Ми в Україні, ми українці, тому що ми це відчуваємо на власній шкурі. У нас опекло і не палець, і не руку, а все тіло. А в них ні. Поки цього не станеться у них, складно говорити про повноцінний вияв солідарності і допомоги, на який ми розраховували. Хоча з іншого боку, нам часто закидають, а чому ви не готувалися? Чому ви розраховували на нас? Чому ви недостатньо дивилися за своїм сусідом і призначали міністрів оборони, які не знали, як відрізнити гармату від пістолета? У вас же і такі були. Ми зараз на дипломатичній службі. Знаєте що, ну це абсолютно цілком правда. Ну давайте закінчимо, тоді у нас залишається ще багато, ще 7 хвилин, ну 6. Давайте поговоримо про так званий мирний план Трампа. Ви точно про це чули, він і стосується і України, і стосується, ну як пише CNN, це правда медіа, яке не любить відверто Трампа, вороже для нього медіа, але публічні заяви Трампа в принципі збігаються з тим, що вони публікують в якості зливу там інформаційного з певних кол навколо Трампа. І вони пишуть, що Трамп хоче розділити країни НАТО на 2 гатунки. Країни першого гатунку, ті, хто більш ніж 2% сплачують до бюджету НАТО, а може потім цю планку і захоче він підняти, вони можуть розраховувати на захід згідно з 5-м пунктом статуту НАТО. Але 5-й пункт, він і сам по собі то не обов'язковий. Це кожна країна вирішує сама, до речі. Це певним чином це дуже схоже на Будапештський меморандум. Тобто намір проголошений, але зобов'язків немає. Але навіть цього може не бути, якщо Трамп скаже, ну, в якості президента Сполучених Штатів, що а ми не хочемо захищати там 20 країн НАТО там, з 32, наприклад, або там більше. Да? Тобто, як це взагалі? Да, і стосовно України ви теж чули. Як ви можете оцінити цей план Трампа і що дійсно буде? Ну, знаєте, вже про апокаліпсис, так про апокаліпсис говорити до кінця. Що буде в разі, якщо він стане президентом Сполучених Штатів? Щодо 2%, мені здається, що це
така маніпуляція засобів масової інформації. Це така гра інформаційна. Насправді за цим нічого немає. Ну, от уявляємо собі, що 4 чи там якого 5 листопада будуть вибори в Сполучених Штатах через 4 місяці і обирають президента Трампа. І він заявляє в своїй промові: я не буду захищати, ну, в такій формі чи в якійсь іншій, його радник з національної безпеки говорить, що ми не будемо захищати тих, у кого немає 2%. Що відбувається? Зараз є 10 європейських держав, у яких немає 2%. Уявімо собі. Значить, вони збирають свої парламенти, і через 2 дні вони проголосовують, що збільшити оборонні витрати на наступний рік ще настільки-то, щоб було 2%. І що в результаті? Тобто це гра. Справа не в тому. Не Трамп, а власне американська еліта, яка гуртується в республіканській партії, і Трамп є її таким прапором. Так ось ця еліта вважає, і вважала давно, що це несправедливо, що вони витрачають 4% на озброєння, а там бідна, зовсім бідна нещасна Німеччина 1,3%. І вони праві в цьому. Ну, зараз Німеччина підтягається, умовно сказати. Тобто гра в відсотки – це більше, як сказати, харч для засобів масової інформації і для маніпуляторів. Це несерйозно. Це нічого не вирішує. А тепер більш серйозне питання, чи є у Трампа план? У Трампа плану бути не може. З тої простої причини, що у Трампа ще немає команди, яка би йому цей план виклала. Трамп політик своєрідний, і він продемонстрував, що там, де він сам, під час свого першого президентства, там, де він сам укладає план, в нього ніколи нічого не виходить. Ми пам'ятаємо план Трампа щодо Північної Кореї. Він же це була його ноу-хау. Він всюди говорив, що я придумав, як ми цю Північну Корею доведемо до ума, вона стане мирною демократичною державою, мало не об'єднається з Південною і в всякому разі не буде займатися виробництвом ядерної зброї. От я зараз зустрінусь з Кімом і все буде добре. Він зустрівся з Кімом раз, він зустрівся з Кімом два, а десь під ці зустрічі Кім отруїв свого брата на всяк випадок, щоб той не захопив владу у нього і не змінив ситуацію в Північній Кореї. Він зустрівся з ним втри, і результат немає Трампа, а Північна Корея живе і здравствує. Активно створює все нові і нові види озброєння, піднімається все вище і вище і загрожує і не тільки Південній Кореї, а вже і Японії. До речі, тут сказати про зустріч Путіна з Кімом, будуть такі ж самі результати. Так от, коли у Трампа з'явиться його зовнішньополітична команда і військова команда, а поки їх немає, там є багато претендентів, є багато таких, які себе вже зараз подають як головні радники, хоч вони такими далеко не є. Трамп буде обирати їх обережно, та й Трамп ще невідомо, чи буде. З цими судовими процесами його поступово, знаєте, виснажують, знекровлюють. Але то інше питання. То я не вірю в те, що є у нього такий план. Якщо, скажімо, у нього в простій його душі зародилася думка, що він може потелефонувати в одну столицю, в другу і сказати: так, ви завтра зупиняєте збройне протистояння, бо інакше що? Бо інакше що? Трамп 3 роки працював під час свого президентства над тим, щоб замирити Ізраїль з 3 чи 4. Пане Андрію, я дуже перепрошую, пане Андрію. У нас спливає час програми, залишається декілька секунд. Ми поговоримо на інші теми під час іншого етеру. Дуже вам вдячний і вдячний всім глядачам етеру, які нас дивляться.
до ініціативи.